21 червня до Слов'янська виконувати завдання з охорони громадського порядку відправився зведений загін ОМВС. Це чергова ротація правоохоронців, які, перебуваючи в зоні АТО, добре себе проявили. Найголовніше, що хлопці повернулись додому у повному складі. Проводжаючи бійців, керівництво ОМВС акцентувало увагу на стосунках з місцевим населенням. Ми дійсно націлені на личний состав, на культурно-вежливе обращення з гражданами. Потому что работа с местным населением – это, на мой взгляд, одно из очень важных направлений деятельности милиции. То, как мы будем общаться с местным населением, то, как мы покажем свое лицо посредством общения с местным населением, так люди будут судить и зачастую судят о Украине. Населення Слов'янська по-різному ставиться до української армії. Одні підтримують, інші – ні, зазначив Олександр Селіверстов. В цілому ж ситуація там контрольована. А тому рідні бійців цього разу були більш спокійні за них, ніж завжди. Хоча хвилювання все ж відчувалось.